продукція, тут є журнал технічного обслуговування, тобто обслуговуюча компанія, яка обслуговує дану сигналізацію, вона приїжджає на об'єкт, робить тут свої якісь там записи стосовно того, які роботи проводились. І на даному обладнанні ми зараз з вами будемо побачимо, як працює обладнання під час настання так званих пожеж. Повідомляю, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Надо быстро переодеваться и идти на специальную лестницу, чтобы спускаться от пожара. Почему?